на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжуємо нашу програму. Традиційно нагадую, що працюємо ми наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512, якщо телефонуєте з мобільного. Миколаївський гідромедцентр на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє, що на Миколаївщині період спекотної погоди завершується перевершенням історичних максимумів температури. Надалі характер погоди зміниться під впливом поля зниженого тиску. Найближчими днями розпочнуться грозові дощі, проте температура термометра не буде сягати низьких температур. Так, найближчі ночі істотних опадів не очікується, в день короткочасний дощ і навіть гроза, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температурні стопчики не опустяться нижче 27 градусів із позначкою плюс. Насправді, хтось вже давно мріяв про такий температурний режим, особливо зважаючи на те, що початок літа, перші дні червня, нас не дуже балували погодою. Проте високі температурні показники можуть нести серйозну небезпеку для здоров'я людини. Про спеку та про те, кому вона може загрожувати, говоримо сьогодні у програмі «На всі 100 ранок» разом із сімейним лікарем Романом Мільчевим. Романе, доброго ранку. Доброго ранку. Як у вас настрій, як у вас справи? Відчуваєте ось літо, чи все ж таки робота не дає відчути всі ці омріяні, знаєте, літні оці, літню романтику? А вже ж відчуваю, тому що я вважаю, що всі почали відчувати вже тиждень тому цю спеку. Дійсно. Всі хотіли літа, тому тримайте це літо, але треба його з умом пережити, так мовити, це літо. Тому настрій дуже гарний, тому що це море, пляж, ну і робота завжди. Вона повинна бути, тому настрій в мене дуже чудовий. Температурний режим, так, літо у нас все ж таки в Миколаєві, воно спекотне, традиційно дуже гаряче, відрізняється від інших регіонів України. Про це говорять всі, хто приїжджає до нас в область. Це стосується не тільки Миколаєва, а всієї області. Це пов'язано і з ландшафтом, і також те, що це все ж таки південь України, на це також потрібно зважати, тому традиційно у нас літом високі показники температури. Про шкоду високої температури для організму людини говорять вже не перший рік, навіть не десятиліття. Чи все ж таки лікарі доволі часто перебільшують це? Якщо ми беремо здорову людину, без будь-яких хронічних захворювань, ця людина може пережити спеку. Вона може. В нас в організмі є компенсаторні механізми, які можуть зробити нам, щоб ми пережили цю або інакшу спеку. Максимум є рекорд навіть до 71 градуса людина може пережити цю спеку. Але це якщо вона здорова. Так. Але, на жаль, вже після 25 років кожна людина вже має якісь відхилення в організмі, тому тут треба не бути супергероєм, а треба чітко дотримуватись певних правил, щоб пережити це. А спека, наскільки все ж таки вона може впливати на організм людини і наскільки це небезпечно? Ну, по-перше, спека взагалом призведе до зниження працездатності. Дуже багато буде втрачати людина рідини і солей разом з рідиною. Далі вона може навіть призвести до інфаркту або інсульту. Це дуже серйозно, особливо у людей похилого віку, які вже мають певні захворювання серцево-судинної системи, діабет або метаболічні розлади та ендокринні хвороби. Про це говорять і лікарі. До речі, вчора про цей факт ми також згадували під час ранкового ефіру, про те, що інфаркт, така хвороба, вона все ж таки за статистикою лікарів молодіє, можна сказати, тому що все більше кількість людей, котрі раніше, наприклад, це була хвороба, для людей, котрим 45 і так вище, наразі інфаркт трапляється і у людей молодшого віку. Так, і тут може по статистиці взагалі інфаркти, інсульти зростають влітку. Тому що це пов'язано з втратою рідини, і це призводить до згущення крові. Люди можуть це не відчувати певним чином, але ця згущена кров, вона повинна циркулювати організмом, і серце дуже відчуває велике навантаження, коли качають цю кров. Тому
саме в цей період і бувають такі судинні катастрофи. Інфаркт, інсульт. А якщо ще у молодого чоловіка або у молодої жінки є зайва вага, є якісь хвороби ендокринної системи, до речі, до нашого регіону, для нашого регіону дуже притаманно гіпотиреоз, це розлади з щитоподібною залозою. А з чим це пов'язано? Недостатність йоду. Ага. В продуктах харчування, тому це призводить до розладів функцій щитоподібної залози. А вона, як ми всі знаємо, є основним терморегулятором після гіпофізу. Вже ж. Тому це дуже важливо підтримувати і здоров'я своєї щитоподібної залози, і взагалі своє здоров'я потрібно підтримувати. А коли є спека і у вас є якісь вже розлади, ви повинні це проконсультуватися зі своїм лікарем, і він підкаже, як вберегтися від при вашій патології від спеки. А є якісь показники температурні, які можна сказати, ось це вже занадто, це небезпечно виходити в таку погоду на вулицю? Так, є навіть пам'ятка для робітників, які працюють на повітрі. Тобто вже після 37 градусів за Цельсієм вже є певні правила. Тобто до 37 градусів можна ще там робити якусь роботу без певних правил. Але після 37, якщо робітник працює на повітрі, він повинен робити до 30 хвилин, потім 10 хвилин відпочивати. Щоб сумарну ту кількість тепла, які він може отримувати за день, щоб вона була не такою тяжкою для серцево-судинної системи. Ну так, у нас якраз зараз літо, навіть люди, які по професії не працюють на вулиці, у них є городи, дачі, присадибні ділянки і тому подібне. Тож також, звісно, потрібно зважати і на це, півгодини відпочити і потім знову можна повертатися. Так, можна повертатися, але є, якщо ти сам робиш у себе на городі, то краще це робити до 10-ї години ранку. Поки не так спокійно. Так, і потім з 10-ї до 16-ї, а мабуть і до 17-ї, десь ховатись вдома, де є кондиціонер, якщо він є. І це буде правильно. Є такий лайфхак ще, чому люди в селі встають там рано-рано. Ну, це пов'язано з багатьма факторами, але і влітку дуже, яка б не була спека, там 37-40 градусів. Саме прохолодний час це з 5 ранку, з 4 ранку до 6:30, до 7 ранку. Тобто це такий лайфхак. Навіть якщо вже сонце зійшло. Так, можна... це ще прохолодно, тобто можна якусь роботу вже зробити там за годину. А є у нас в народі, так, люди доволі часто використовують, я, до речі, серед них, офіційно в гідрометцентрі не використовують таке словосполучення, але у нас люди кажуть на сонці, не на сонці температура. Uh-huh. Якщо сонце так падає на термометр, доволі часто показники температури зашкалюють за 40, і так. Можна вважати, що це вже небезпечна температура. Так. Але є взагалі загальні правила. Тобто, якщо ви знаходитесь, неважливо, ну, вже опинилися десь у місті, так, період жаркої, період спекотної погоди, ви повинні з собою мати воду мінеральну бажано, не солодку, яка буде вас підтримувати водний ваш баланс. Ви повинні часто пити, не дочекаючись до спраги. Ви повинні пам'ятати про дітей, людей похилого віку та вагітних. Тобто, цим категоріям людей взагалі не бажано з'являтися на спекотному повітрі, місті, тому що вони це дуже тяжко переносять. І, до речі, у дітей по статистиці багато дуже теплових ударів. Це пов'язано з тим, що з фізіологічними їх особливостями, тому що вони не можуть добре віддавати тепло. Ну, це фізіологічно, вони ще не доросли, так би мовити. Тому взагалі, якщо ви опинилися, тому старатися бути у тіні і попити багато рідини. Кепочка допомагає? Так, а вже ж, безумовно, потрібно з широкими полями брати якийсь головний убір. Особливо, якщо йдете на пляж, до басейну чи тому подібне. Це правило номер один.
А багато рідини по можливості так ховатися у тінь? Так, і пити, ще раз наголошую, дозовано, не дочекаючись спраги. Угу. Тобто потрошки можна пити. А які ще поради ви можете дати людям, які відчувають все ж таки, можливо, якесь запаморщення на сонці, коли відчувають високу температуру, чи в них є якісь проблеми зі здоров'ям? По-перше, якщо ця людина має проблеми зі здоров'ям, то вона потрібна мати з собою завжди ліки. Зачастую ці хворі це на серцево-судинні хвороби. Тому вони повинні приймати ліки постійно, незважаючи на спеку. І з собою мати ці ліки постійно в кишені. Якщо ця людина умовно не має ніяких хвороб, то вона повинна просто піти у тінь, попити водички, можна вмитися ще, постояти, може хтось, якщо рядом є, подмухати на неї повітря, щоб була конвекція, щоб була якась конвекція, так. Це охолоджує організм, допомагає трошки прийти в себе. А які є дзвіночки, які можуть так от сповістити, що варто піти з сонця, так, десь кудись, де прохолодно, можливо, запаморочення? Так, можливо, запаморочення це один з найперших, але можуть бути також блювота. Це дуже часто буває, особливо у дітей. Також відчуття жару, тобто може підійматись ваша внутрішня температура, і це дуже серйозний сигнал, щоб уникнути цього місця і піти десь у прохолодне, а інколи навіть звернутися до лікарні. Ну що ж, друзі, єдине, що ми можемо сказати, це дійсно бережіть себе. Насправді, так як ми звикли, у нас в Миколаєві літо гаряче, але це не означає, що весь день можна гуляти містом по сонцю і тому подібне. Все-таки це ваше здоров'я, про нього потрібно подбати, особливо дійсно, якщо у вас є якісь серцево-судинні хвороби. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати нашу програму. Нагадаю, що сьогодні з нами був Роман Мільчев, сімейний лікар. Дякую за візит. Дякую за розмову. Сподіваємось, наші поради вам були корисні. Це була програма «На всі 100». Друзі, для вас працював Денис Бобков, і ми з вами ще обов'язково почуємось. На все добре. 100% енергії ранку.